Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо говорити про ті історичні насправді події, які відбуваються довкола нашої держави і впливають на нашу державу. І трохи поговоримо про Китай і його позицію. З нами на зв'язку Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. Пане Юрію, ну ви знаєте, так, топ-дипломат Китаю, глава канцелярії комісії закордонних справах Ван Ї з візитом у Москві. Візит триває там до 22 лютого. І почалися розмови про те, що Китай вже не нейтральний в цій ситуації. Він може почати підтримувати Росію. Чи це справді так? Насправді ми не знаємо змісту переговорів, які відбуваються зараз між китайськими і російськими вищими політичними особами. Ми так само не знаємо і поки що не бачили цих доказів, про які говорив Ентоні Блінкен, що нібито Китайська Народна Республіка розглядає можливість такої широкомасштабної допомоги, військової допомоги, в тому числі летального характеру для Російської Федерації. Тому ми поки що можемо припускати. Що на даний час можна сказати, те, що, по-перше, китайська позиція Китайської Народної Республіки, вона не була з самого початку нейтральною. Українську дипломатію вона спеціально називалась нейтральною для того, щоб підтримувати такі дружні відносини з Китаєм. Але в західних, наприклад, дипломатії і в західному експертному середовищі ця позиція називалась так звана проросійська нейтральність, коли Китай з одного боку говорив про те, що він нібито підтримує територіальну цілісність, незалежність, суверенітет України, але з другого боку економічно, фінансово, міжнародно і по іншим питанням технологічно також підтримував Російську Федерацію. В Росії така позиція називається дружня до Росії нейтральність або конструктивна позиція, або виважена позиція, що є також підтвердженням того, що вона, в принципі, позитивна для Москви. Ще Китай насправді змінює свою цю таку проросійську нейтральність і стає готується до надання Росії військової допомоги або військово-технічної допомоги. Поки що сказати, звичайно, дуже складно, ми не маємо цьому доказів, але можна сказати на даний момент те, що в вищих посадових колах Китаю, можливо, я думаю, що це досить ймовірно, здійснюється перегляд цієї китайської позиції в залежності від тієї геополітичної обстановки, яка складається. Яким чином вона буде вирішена? Чи може Сполучені Штати Америки і Євросоюз переконати Китай не займати проросійську позицію? Ми будемо спостерігати, я думаю, найближчі тижні або місяці. А ще є ініціатива так званого мирного плану Китаю в Мюнхені. В Мюнхені частково його презентували, але навіть український міністр закордонних справ пан Кулеба каже, що він не бачив повного тексту, і те, що йому там показували на Мюнхені, ну якби з одного боку, так, там йдеться про суверенітет України в кордонах 91-го року, але дуже багато але. Що це можуть бути за але? Ну, насправді документ так ніхто не бачив, і я думаю, що він скоріш всього, як говориться в засобах масової інформації, він буде презентований Китаєм 24 лютого цього року. Я думаю, що і насправді це не нова ініціатива, тому що Китай вже висував так звані мирні ініціативи стосовно вирішення так званого українського питання або так званої української проблеми або української кризи. Це було ще через два дні після вторгнення. Наприклад, на той момент міністр закордонних справ Ван І висунув так звану позицію з українського питання з 5 пунктів. Пізніше, наприклад, в березні була опублікована позиція Китайської Народної Республіки з 4 пунктів. Про що це говорить? Які там основні пункти є і що це може бути? Тому що ці самі пункти, ці самі позиції, вони можуть бути і, скоріш всього, вони будуть імплементовані і в цю нову, так звану, мирний план Китайської Народної Республіки. Перший пункт – це про те, що територіальна цілісність, незалежність усіх країн повинна підтримуватися. Ну, це таке досить загальне формулювання, яке застосовується дуже часто Китаєм і багатьма державами. І Росія так само застосовує це саме формулювання. Тому що насправді виникає запитання, яким чином цей перший пункт Китайської Народної Республіки, він відповідає тій позиції Китаю. Тому що дії Російської Федерації, вони не відповідають уже цьому пункту. Другий пункт – це необхідність виконання статуту Організації Об'єднаних Націй. Так само те, що здійснює Російська Федерація, воно не відповідає статуту Організації Об'єднаних Націй, і Китай про це нічого не говорить. Він ніколи не критикує Російську Федерацію і так далі.
Третій пункт – це те, що принципи неподільної безпеки повинні підтримуватись. Що це означає принципи неподільної безпеки? Це означає те, що начебто НАТО не повинно розширюватися, про те, що Україна не повинна вступати до НАТО і залишатися нейтральною державою. І, звичайно, законні інтереси Російської Федерації повинні бути враховані. Це абсолютно така проросійська формулювання, проросійський пункт, і ми маємо розуміти, що це накладає значні обмеження на український суверенітет, на українську зовнішню політику, тому що Китай говорить, він визначає Україні в те, що Україна не повинна вступати в НАТО. До яких наслідків це вже призвело, і до яких наслідків це може призвести, ми з вами наразі відчуваємо. І так далі. Тому стосовно цього мирного плану, так званого мирного плану Китайської Народної Республіки, у мене особисто і моїх колег є дуже серйозні сумніви, що він може бути реалізований. Тобто це просто якась ритуальність, яку мають відбути умовно відробити китайські дипломати, щоб показати, що вони великий гравець, вони впливають на якусь там ситуацію. Я думаю, що це має місце в цьому, тому що на Китай ми обговорюємо Китай наразі. Це означає, що Китай отримує досить серйозні проблеми з свого іміджу, тому що він іншим чином підтримує Російську Федерацію, про нього говорять, про те, що він може долучитися до якихось військових поставок до Росії і так далі. Це означає, що для Китаю досить серйозні є виклики для його іміджу, для його обличчя, в тому числі у світі, в тому числі як такої мирної держави. І як реакція на подібні такі заклики, на подібні претензії до Китаю, це, звичайно, і висування так званої мирної ініціативи. І тоді вже ніхто не буде говорити про те, що Китай не висував ніяких ініціатив, він нічого не робив, він сидів склавши руки, він дистанціювався і так далі. Тому Китай, він в даному плані, це дає йому можливість говорити про те, що він є глобальним гравцем. Крім того, ми маємо розуміти глобальні амбіції Китаю. Одна з його таких стратегічних завдань – це, звичайно, досягнення геополітичного лідерства. Яким чином це можна здійснити? Раніше це проводилося за допомогою так званої ініціативи «Один пояс, один шлях». Це ініціатива, яка мала здебільшого економічний характер, але наразі все ж таки більш така важлива для Китаю, за нашими оцінками, є ініціатива глобальної безпеки, які ті самі пункти, які я перерахував, вони також зазначені. І ця ініціатива, вона стає одним із елементом стратегічного впливу Китайської Народної Республіки у світі. І третій аспект, який також має місце, те, що Китай може запропонувати цей свій так званий мирний шлях в Організації Об'єднаних Націй. І це насправді буде виклик для української дипломатії, тому що одним із пунктів, наприклад, цієї ініціативи про те, що Україні не потрібно надавати зброю, тому що це нібито не вирішує конфлікт, а лише призводить до його затягування, а лише підливає масло в вогонь. Якщо Україні не надавати озброєння з Заходу, то ми маємо розуміти, що до яких наслідків це призведе. Це, скоріш всього, призведе до так чи інакше до військової поразки України на полі бою. Тому все ж таки ці ініціативи Китаю, я думаю, що українська дипломатія, вона розуміє ці всі пастки, вона дуже, дуже добре розуміє, але вона поки що намагається підтримувати такі дружні відносини, у всякому разі, видимі дружні відносини з Китайською Народною Республікою. А тут Жозеп Борель, верховний представник Євросоюзу із питань дипломатії, розповів, як він дивився на оці от мирні ініціативи Пекіну і на те, як представник Пекіна, я перепрошую, запевняв Жозепа Бореля, що Китай не постачає Росії ніякого озброєння взагалі, але щось то постачає. Звичайно, абсолютно. І ми мали докази про те, що Китай постачає. Це, звичайно, була така обмежена військово-технічна допомога. В першу чергу це стосувалося, наприклад, надання супутникових знімків так званій ЧВК «Вагнер», супутникових знімків українського поля бою, якраз для ведення бойових дій на території України. Тому що Китай є однією з найбільших таких супутникових держав, його угруповання в орбіті, навколоземній орбіті, воно є другим у світі. Тому, звичайно, Китай володіє цією інформацією. Це вже надання розвідувальної інформації. Так само були відомості про те, що Китай надає компоненти до озброєння військової техніки, в тому числі до авіаційного, до гелікоптерів і також до радіолокаційних станцій, наприклад, системи зенітно-ракетної системи С-400.
Це, звичайно, це не повний такі зразки озброєння військової техніки, це не цілісні, це лише компоненти, запасні частини, складові частини, але це все одно є досить суттєвою підтримкою. Наступний пункт – це надання Китаям напівпровідників. Тобто це чіпи, це мікроелектроніка, в тому числі військового застосування, в тому числі подвійного використання, які Росія використовує для конструювання своїх ракетних засобів, своїх засобів розвідки і так далі. Тому тут все ж таки часткове надання Китаєм такої військово-технічної допомоги, технологічної допомоги, воно, звісно, є, але поки що до цього моменту воно не набувало таких серйозних масштабів, які могли би змінити баланс на полі бою на користь Російської Федерації, які могли би геополітично, стратегічно змінити баланс. Все ж таки, якщо ми будемо брати до уваги заяву і, відповідно, Ентоні Блінкена, то на даний момент Китай переглядає свій підхід і він може все ж таки прийняти рішення про те, що необхідно допомагати Російській Федерації більш інтенсивно. А стосовно заяви Путіна про те, що Росія призупиняє участь у договорі про скорочення стратегічного наступального озброєння, це йдеться про нову хвилю ядерного шантажу. Ми так це оцінюємо, цю заяву Путіна. А не було ще реакції від Китаю. Я так розумію, що ми побачимо її найближчими днями. Але була думка про те, що оцей попередній хвилі ядерного шантажу все-таки був вплив якийсь від Сі Цзіньпіня на Путіна про те, щоб він не загравався далі з ядерними погрозами. Що як можуть відреагувати представники Китаю на цю заяву? Ну, насправді ми не бачили такої прямої заяви з боку Сі Цзіньпіна до Путіна, до Російської Федерації. Те, що говорив Китай на той момент про те, що він проти застосування ядерної зброї, це його є позиція, яка вже триває близько 20 років. Є ядерна, скажімо так, біла книга з використанням ядерної зброї Китайської Народної Республіки. І там зазначено, що Китай проти застосування ядерної зброї будь-якою країною. Тому, в принципі, лідер Китаю, він не повторив, не сказав нічого нового. І він тут дуже важливо, що він не назвав прямо Російську Федерацію. Звичайно, ми можемо трактувати його заяву як направлену до Росії, до російської сторони, але в той же час він не назвав. А якщо ми послухаємо, наприклад, російського президента, то він також говорить, що Захід нібито шантажує ядерною зброєю Російську Федерацію. Тому цю заяву можна трактувати, скажімо так, по-різному. По-перше. По-друге, якщо ми подивимось, наприклад, на заяви Китайської Народної Республіки безпосередньо до повномасштабної війни, до повномасштабного вторгнення, де говорилося про те, що Китай виступає за мирні переговори, за вирішення всіх суперечок мирним шляхом, що він проти застосування зброї і так далі. І ми бачимо, що ці заяви такі, скажімо так, такого загального характеру, вони не зупинили Російську Федерацію ні до відповідно 24 лютого, ні після 24 лютого по тим позиціям, які я говорив, що говорив Ван І, це і в березні, і в лютому, відповідно, його плани з мирного врегулювання так званого українського питання. Вони не зупиняють, скажімо так, і не діють в принципі на Російську Федерацію. Тому стосовно можливості Китаю впливати на Росію стосовно зменшення ймовірності застосування Росії ядерної зброї, чесно кажучи, дуже складно сказати, можна по-різному трактувати. Стосовно виходу Росії з цього договору СНВ-3 про ядерну зброю, ми можемо побачити завтра, післязавтра, яка буде реакція Китаю. Я думаю, що реакції Китаю не буде, або вона буде така знов загального характеру, про те, що Китай за мирне вирішення проблем, він не за застосування ядерної зброї і так далі. Але ми маємо також розуміти останній пункт, що Китай, наприклад, по результатам російсько-української війни, він зробив для себе висновок, що ядерний шантаж Росії, він досить ефективний, він зупинив безпосереднє втручання НАТО, на думку Китаю, в російсько-українську війну, він зупинив передачу з боку Сполучених Штатів Америки систем дальнього застосування, ракетних систем дальнього ураження. І Китай вже зробив для себе висновок. Вже нещодавно було оголошено про те, що він збільшує свій ядерний потенціал приблизно в 3 рази з того, який в нього є протягом на ближчих 10 років. І це також може бути таким індикатором, що Китай готується, наприклад, і до майбутнього протистояння з Заходом, в тому числі навколо Тайваню.
А оце майбутнє протистояння Китаю там і Заходу, Китаю і Сполучених Штатів, і Україна в цьому протистоянні. На початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, була така думка, що Україна, вона воює не лише проти Росії і не лише за свою свободу, вона ще й Тайвань захищає таким чином, тому що дивлячись на всю цю історію, Китай трохи призупинив свої амбіції. А що ще ми можемо, ну, як на нас ще може відобразитися оце протистояння Китаю і Заходу? Ну, в короткостроковій перспективі поки що оцінюється ймовірність конфлікту, військового конфлікту в Тайванському протоці, як невисока. Тому що, по-перше, Китай не готовий до цього технологічно і військово. В нього недостатня кількість амфібійних засобів, в нього недостатня кількість на даний момент кораблів і недостатня підготовка сил морської піхоти, авіації і в принципі, всіх видів Збройних сил, які у нього є, для проведення такої операції проти Тайваню. Тому що Тайвань – це острів, він знаходиться на відстані 180 кілометрів від материкового Китаю. Він досить серйозно захищений, причому він захищений як і з точки зору свого географічного розташування, тому що 70% Тайваню займають гори, наприклад, це непрохідні гори, вони досить високі, 3 тисячі метрів, і є лише невелика кількість, наприклад, місць, де можна здійснити десантування, наприклад, Народно-визвольної армії Китаю на території Тайваню. Ми маємо розуміти, що така морська операція, вона є однією з найскладніших у світі, і ми бачимо, що Росія, наприклад, не змогла і навіть не спробувала зробити таку амфібійну операцію по відношенню до узбережжя біля Одеси, тому що це досить складно. Тим паче, тайванська оборонна промисловість, вона є досить розвиненою, вона є набагато розвиненішою, і оборона Тайваню набагато серйозніша, наприклад, ніж українська. Це американські платформи, це протикорабельні системи, це літаки F-16, це програма підводних човнів, дуже серйозний флот і так далі. Тому, скажімо так, Китай ще не готовий до проведення такої операції, хоча якщо подивитись на його оборонну програму, якщо подивитись на його документи, які він затверджує, і подивитись на те, що говорить китайське керівництво, то він готується до такої програми. Коли він до такої операції? Коли він буде готовий, в принципі, експерти називають різні дати, це приблизно 2027 рік. А тоді, в принципі, ймовірність такої кризи значно зростає. Але ми маємо розуміти, що для України, якщо виникне не просто протистояння в Тайванській протоці, а, наприклад, військовий конфлікт і війна, це досить серйозні наслідки, тому що Тайвань є одним із найбільших виробників напівпровідникової продукції. 60% чіпів і мікроелектроніки у світі, вони припадають на виробництво Тайваню, цієї невеликої держави. І 90% найсучасніших чіпів в світі припадає якраз на тайванські корпорації, на тайванські компанії. Тому, скажімо так, конфлікт навколо Тайваню, він просто зупинить світову економіку, тому що без напівпровідників не може працювати взагалі ні одна галузь. Крім того, Китай, він дуже інтенсивно інтегрований до світової економіки, приблизно 20% світової економіки припадає на Китай. Тому ми маємо розуміти, що у випадку такої війни, по-перше, світова економіка, вона обвалиться, і це призведе до того, що, наприклад, допомога Україні не може бути з боку Заходу, з боку Європейського Союзу. А по-друге, оборонна промисловість Сполучених Штатів Америки, вона просто не зможе витягнути дві війни одночасно. Ми маємо зараз вже, ми спостерігаємо те, що оборонна промисловість НАТО, Сполучених Штатів Америки, вона працює дуже інтенсивно. Якщо буде ще одна така інтенсивна війна, то, звичайно, це буде дуже серйозний виклик, в тому числі для України. Але я думаю, що декілька років, по найгіршому сценарію, декілька років України поки що є для того, щоб досягти серйозної військової перемоги і забезпечити свою безпеку в своєму регіоні і на своїй території. Дякую дуже, пане Юрію. Юрій Пойта був з нами, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону, Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.